Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! 70 нових контейнерів для збору ПЕТ-пляшок встановили у Хмельницькому. Такими баками повністю облаштували мікрорайони Виставка та Озерна. За словами начальника відділу з благоустрою управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Тетяни Цип, контейнери для збору ПЕТ-пляшок мають встановити в інших мікрорайонах обласного центру до кінця жовтня. Облаштовує та обслуговує баки для збору ПЕТ-пляшок приватна компанія, яка, нагадаю, цього року виграла конкурс. Зібрані пляшки щотижня відвозять на сортування і пресування, після чого їх передають на переробку. Первинне сортування – це відокремлення ПЕТ-пляшки з метою його недопущення для складування на полігон. Приватний підприємець використовує його як вторинну сировину і передає для переробки, для виробництва досить потрібних товарів подальшому. У своєму договорі він прописав, що він протягом цього року має встановити 180 контейнерів для ПЕТ-пляшки. Перші 100 контейнерів він вже встановлює. На даний час встановлено вже 70 контейнерів, і в нього так тижнями йде завантаження по місту. От в кінці тижня він виставляє наступну партію 20 контейнерів по місту. Детальніше про те, як і де облаштовують контейнери у Хмельницькому, дізнаєтесь у наступних випусках новин. Сьогодні вночі, повідомляє керівник прес-служби патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на Хмельниччині виявлено двох водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння. Патрульні зафіксували більше 39 випадків порушень правил дорожнього руху. А саме неправильний проїзд-перехрест, невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд-перехрестя на червоний сигнал світлофора, керування автомобілем, розмовляючи по телефону та невикористання ременя пасивної безпеки. Зафіксовано одне ДТП. На службу 102 надійшло 64 виклики. Більшість із них пов'язана з порушенням тиші та розпиванням алкоголю в громадських місцях, повідомив Роман Мартинюк. Сьогодні у виставковій залі в Кам'янець-Подільському відкриється перша виставка робіт керівників гуртків районного будинку школяра «Мистецьке розмаїття Кам'янеччини», розповіла її ініціатор Юлія Степанюк. У ній будуть представлені вироби майстрів образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва в техніках гобелен, валяння вовною, бісероплетіння, в'язання гачком, різьба по дереву, ляльки-мотанки, живопис та графіка. Найбільше робіт – 16, представить живописець Христина Мельник і Юлія Степанюк, яка виконала 15 гобелен. Гобелен – це робота виконана з ниток, це декоративне ткацтво. Ниточки натягуються на підрамник дерев'яний і плететься задумка, яку ти собі там уявив. У мене більше роботи в напрямку патріотичному. Багато представлено натюрморти, такі з декоративними орнаментами українськими. Є також пейзажі наші українські, зимове село, Кам'янець-Подільська фортеця. Є квіти, дерева зображені. В живописі також українське село, квіти, калина, соняхи. Відкриється виставка «Мистецьке розмаїття Кам'янеччини» сьогодні о 14-й годині у виставковій залі на Соборній. Вхід безкоштовний, розповіла Юлія Степанюк. Подивитися роботи керівників гуртків районного будинку школяра можна буде до 22 серпня. За словами організатора виставки Юлії Степанюк, першими її відвідувачами будуть учні та вчителі Кам'янець-Подільського району. Хмельницькі стрілки Денис Баблюк і Крістіна Гілевич готуються до чемпіонату світу, що 1 вересня стартує в Кореї, розповів їх тренер Петро Бардецький. 4 дні тому в Чернігові Денис виграв срібло та 2 бронзи чемпіонату України серед дорослих. На рахунку Крістіни – 2 других і 3 місце національної першості. Загалом на змагання у Чернігові стрілки краю здобули 12 медалей. На чемпіонаті України Баблюк, Денис і Крістіна Гілевич виступили дуже гарно. Це свідчить про те, що підготовка до чемпіонату світу йде за планом, все нормально. Деякі ще дрібні по техніці є, це все воно відпрацюється. Я думаю, що на чемпіонаті мають виступити доволі таки достойно. Я впевнений, що привезуть медалі. Це була остання інформація випуску. Наступний дивіться вже о 13:30. Доти слідкуйте за новинами на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!